Чому Єлизавета ІІ заборонила Меган Маркл надягати родинні коштовності? Коли на Марсі висадиться перша людина? Та чим викликаний небувалий попит на авокадо в США? Про це та інше в нашому огляді. Авокадова паніка в США. Через заяву Трампа про можливість закриття кордонів із Мексикою вартість зеленого плоду підскочила на 34%. Сама Мексика експортує в Сполучені Штати 80% авокадо, а найпопулярнішим сортом залишається південно-мексиканський хаас. Серед американців цей продукт чи не найулюбленіший. Із авокадо роблять традиційний соус гукамоле. Ним приправляють різноманітні салати. Без доступу до родинних коштовностей. Королева Єлизавета ІІ заборонила Меган Маркл користуватися її колекцією. Приводом до такого кроку стала поведінка герцогині Сасекської. На думку британської королеви, дружина принца Гаррі поводиться неналежно, а також займається марнотратством, що не відповідає нормам етикету. Сама Меган Маркл ці закиди поки що залишає без уваги. Перше летюче таксі може з'явитися в Європі вже у найближчі 15 років. У Відні в рамках Міжнародного фестивалю інновацій і технологій розробники представили транспортний засіб майбутнього. Повітряне таксі сконструювала китайська компанія. Машина розрахована на перевезення одного пасажира і може розвивати швидкість до 60 км за годину. Перша людина висадиться на Марс уже у 2033 році. Цей прогноз дав голова аерокосмічної компанії НАСА. На його думку, майбутнім астронавтам потрібен час, щоб навчитися жити на планеті, яка істотно відрізняється від Землі. Для цього вони кілька разів на тиждень проходять фізичну та психічну підготовку. Також глава компанії додав, що перед тим, як вирушити на Марс, НАСА планує вдруге підкорити супутник Землі. Космічна місія на місяць запланована на 2028 рік. Рідкісну китайську гігантську саламандру врятували на британській митниці. Унікального представника земноводних залишили в контейнері, коли його намагалися переправити до Британії. Тепер тварина мешкає в лондонському зоопарку. Через гігантські розміри і рідкісні види китайську саламандру занесено до Червоної книги. Завдовжки вона може бути з 10-річну дитину, а вагою сягати 30 кілограмів. Унікальна підводна кіностудія для зйомок відкрилася в Бельгії. В ній є невеликий басейн, під яким розташована рухома платформа. Призначена вона для створення штучних хвиль і цунамі. Декорації, на думку власника студії, ідеально підійдуть для зйомок голівудських блокбастерів. Першим випробував платформу шведський режисер. Він відзняв сцени для кінострічки про виживання двох героїв у арктичних водах. У Нью-Йорку є незвична художниця. Майстриню звуть Лола Джун. Їй лише 2 роки. Приладдя до малювання чи не більше за дитину. Проте це не заважає майстрині створювати нові роботи в стилі абстрактного експресіонізму. Її творчість уже має поціновувачів, які готові придбати унікальні картини. Ціна від 300 доларів і майже до 3000.